Доброго дня, в ефірі ЮА Буковина новини, у студії з вами Максим Калінчук. Вчора сталася пожежа у багатоквартирному будинку на вулиці Руській у Чернівцях. Вона виникла у загальному коридорі на дві квартири на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки. Через сильне задимлення, що утворилося в коридорі та під'їзді, мешканці верхніх поверхів не могли вийти з будинку. Рятувальники евакуювали із будинку 28 людей, з яких четверо діти. Також вогнеборці врятували на пожежі трьох мешканців квартир на п'ятому поверсі, де виникла вона. Опісля рятувальники ліквідували пожежу. Внаслідок неї вогонь знищив вхідні двері у квартирі на п'ятому поверсі. Причина пожежі встановлюється, повідомили у прес-службі управління ДСНС України у Чернівецькій області. Оновлений сайт Чернівецької міської ради запустять після 15 квітня. Про це нам сказав начальник відділу комп'ютерно-технічного забезпечення міськради Андрій Протащук. Нагадаємо, сайт мав запрацювати ще восени 2018 року. На нього з міського бюджету витратили 500 тисяч гривень. Я безпосередньо казав про те, що це, можливо, буде 1 березня. Але я, певно, не врахував деякі внутрішні процеси, з якими ми змушені були зіткнутися на початку року. Не стосувалися вони сайту, не стосувалися робочих моментів. У нас були це і закупівлі, і тендери. Сайт міської ради готовий, утім доступ до нього користувачі отримують приблизно в середині квітня, каже Андрій Протащук. Оновлений сайт відрізняється від нинішнього кращою рубрикацією. Є окремі рубрики для мешканців міста, підприємців та туристів. Наразі працівники комп'ютерно-технічного відділу заповнюють сайт інформацією. Тут в певній мірі реалізований певний пошук по документам буде. Відповідно, можна буде обрати дату, можна буде обрати тип документу, відповідно, знайти відповідне рішення, додатки до нього, визначити статус чинний. Робилося для кращої структурованості, для того, щоб можна було в тих чи інших розділах, наприклад, розділ мешканців, тобто структурована інформація в цьому відношенні. Нам потрібно просто відпрацювати деякі відображення деяких моментів, тобто і відповідно ті, що питання, які стосуються хостінгу, нам треба просто переналаштувати певні речі. За словами Андрія Протащука, спочатку для користувачів одночасно будуть доступні дві версії сайту – стара та оновлена. 56-річного чернівчанина судитимуть за продаж незаконно виготовленого спирту. Чоловік придбав 8 тисяч літрів етилового спирту, який зберігав з метою подальшого збуту в гаражних приміщеннях, розташованих на території Чернівців. Упродовж вересня 2018-го, лютого 2019 років він продав 29 пластикових бочок ємністю 200 літрів кожної етилового спирту на загальну суму понад 243 тисячі гривень, повідомили у прес-службі прокуратури Чернівецької області. Вчора розпочався прийом документів до першого класу. Він завершиться 31 травня 2019 року. Пояснюємо, які документи потрібні та як потрапити до бажаної школи. Першочергову школу зараховують дітей за місцем проживання. Наступні у черзі – брати та сестри тих, хто вже там навчається. Та діти вчителів, що працюють у цій школі. Щоб зрозуміти, за якою школою закріплена ваша дитина, треба звернутися до школи або до районного управління освіти. Після цього у школу батькам необхідно взяти заяву та паспорт, копію свідоцтва про народження, оригінал медичної довідки. Документ, що підтверджує місце проживання. Це може бути будь-який документ, що підтверджує місце проживання одного з батьків чи самої дитини. Це, наприклад, паспорт, витяг з єдиного державного демографічного реєстру, документ, що засвідчує право власності на відповідне житло, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, договір оренди житла. Якщо ви не хочете, щоб ваша дитина навчалась у школі за місцем проживання, а пішла у вибраний начальний заклад, вам потрібно подати туди усі необхідні документи. Тоді вашу дитину можуть зарахувати на вільне місце за результатом жеребкування. У 2019 році жеребкування пройде з 5 по 10 червня. Якщо у цьому навчальному закладі не залишиться вільних місць, а у школі за місцем реєстрації усі місця будуть розпреділені, дитину можуть зарахувати у будь-який навчальний заклад у вашому місті чи селі. Прийом заяв завершиться 31 травня. До 15 червня батьки повинні подати оригінали усіх документів.
У Чернівцях троє хлопців викрадали гроші з автоматів питної води. Двоє з них неповнолітні. На початку березня цього року до поліції надійшло декілька заяв про крадіжку грошей з автоматів води в мікрорайоні Роша у Чернівцях. Правоохоронці затримали групу молодих людей віком 21, 17 та 16 років. Всі вони живуть у районі, де вчиняли крадіжки. Ніде не навчаються та не працюють. Поліцейські встановили причетність молодиків до скоєння 5 крадіжок грошей з автоматів для реалізації води. Їм уже повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка. Підозрювані повністю зізналися і повідомили поліції всі обставини злочинів. Законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі триває досудове розслідування, повідомили у відділі комунікації поліції Чернівецької області. Не пропустіть наступний випуск новин о 17-й годині разом з моєю колегою Лілією Вакарюк.